ефірі новини на відкритому. В студії для вас працюю я, Юлія Черкаська. І про головні події четверга від журналістів телеканалу «Відкрите» дивіться просто зараз. Мітинг проти підвищення тарифів на тепло. Немає автокрісла – штраф. Тепер водії без дитячих крісел мають викласти не одну сотню гривень. На Дніпропетровщині автономізовано майже 60% медзакладів. Історії тих, хто вижив під час Голодомору у фотовиставці. І про це все більш детально. Боєприпаси через інтернет. Їх продавав поліціянт із Дніпропетровщини. Горе-торгівця затримали спецпризначенці КОРТ у відділенні пошти Павлограда. Той якраз намагався відправити чергове замовлення покупцю. Поліціянта затримали, провели обшук і виявили в нього 350 набоїв. Йому загрожує від 3 до 7 років тюрми. Випив зайвого та замінував міст. У Дніпрі чоловік повідомив поліції, що на пішохідному мості на залізничному вокзалі бомба. Туди негайно виїхали оперативники. Після обстеження об'єкту ніяких підривних механізмів не знайшли. Правоохоронцям вдалося затримати жартівника. Він був у нетверезому стані. Наразі йому загрожує від 2 до 6 років ув'язнення. Знову мітингували. З протестом проти підвищення тарифів на тепло під стіни міськради вийшли мешканці лівобережної частини Дніпра. Зо 20 людей вимагали від міського голови та депутатів повернути колишнього постачальника та не збільшувати вартість за тепло. Нагадаємо, влітку депутати Дніпровської міськради, мовляв, з метою вдосконалення системи централізованого опалення, прийняли рішення про перепідключення мереж опалення від Придніпровської ТЕС до районних газових котелень. І повідомили про підвищення тарифу до 1500 гривень за гігакалорію. Зокрема, це стосується жителів Лівобережжя, які сплачували менше, аніж мешканці Правого берегу. На мітингу люди підписали звернення до місцевої влади, прем'єр-міністра та президента України з проханням розібратися в ситуації. Ми бачимо, що це сплановані дії мерії Дніпра. Потому что такие вещи без мэра, без его команды невозможно в этом городе. Мы хотим, чтобы, переключили тепло. Второе, чтобы был корректный и правильный тариф для людей, который был бы справедливым, и люди готовы были бы его платить. Я получаю 2200 пенсии. Короче, у меня уходит вся зарплата почти за коммунальное. А мне еще лекарства надо купить. И мало того, что не обидно бы было, если бы температура в квартире была, у меня больше 16-18 градусов. Я хожу в валенках и в кожуху. На Дніпропетровщині автономізовано майже 60% медзакладів. Це значить, що тепер їх напряму фінансуватиме Національна служба здоров'я України. Перетворення медзакладів з бюджетних установ на комунальні некомерційні підприємства має покращити рівень медицини. Відтепер медзаклади стають підприємствами та матимуть більше прав. Вони отримують свободу, можуть повноцінно господарювати, вільно розпоряджатися своїми коштами, право підписувати контракти, мати свій рахунок та самостійно встановлювати рівень заробітної плати для працівників. Ми нарешті з реалізацією права медичних гарантій, а це нова бюджетна програма, яка буде покривати всі види медичних послуг, про що вже казалося. Це стосується і первинної медичної допомоги, і спеціалізованої медичної допомоги, як поліклінічно-амбулаторної, так і стаціонарної. Екстрена медична допомога, медична реабілітація, паліативна медична допомога, допомога при пологах і вагітності, допомога дітям. Всі види медичної допомоги будуть частиною програми медичних гарантій і нового методу фінансування. Трансформація системи охорони здоров'я виходить на новий етап. В бюджет вже закладено більше 100 мільярдів гривень, більша частина з яких – на програму медичних гарантій. Це лікування інсультів, інфарктів, неонатальна допомога для немовлят. Ми маємо значно збільшену суму грошей на закупівлю ліків. Ми виходимо сумарно на 9,7 мільярдів, що порівняно з минулим роком є значно збільшеною сумою. І головне, з наступного року, з 1 квітня, ми отримуємо 72 мільярди гривень на надання медичної допомоги і медичних послуг.
За новою моделлю фінансування медзаклади розпочнуть працювати у 2020-му. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Муніципальна варта Філатова купить собі нові авто за більш ніж 1 мільйон гривень. Комунальне підприємство оголосило тендер на закупку нових машин на порталі «Прозоро». Муніципальні служби не стали зупинятися на бюджетних варіантах і вирішили придбати 3 легковики типу «Седан». Під зазначені характеристики підходять такі машини, як «Сітроен С4». Метамфетамін та марихуана на 1 мільйон гривень. Поліціянти затримали 22-річного хлопця, який торгував наркотиками. Виготовляв їх власноруч, всі інструкції знаходив в інтернеті. За словами підозрюваного, клієнтів знаходив через месенджер, а збував наркотики шляхом закладок. Каже, ідеєю швидкого збагачення захопився через телесеріал. Хлопцю загрожує від 6 до 10 років тюрми. Сколько вы зарабатывали в день? Хотелось бы больше. Ну, навскидку скажите. 2-3 тысячи. Гривен? Да. Немає автокрісла – штраф. Тепер водії, чиї автівки не обладнані дитячими кріслами, мають викласти не 1 сотню гривень. Впровадження штрафів зумовлено кількістю смертельних аварій, кажуть в Нацполіції. З початку року в Україні сталося 114 тисяч ДТП. Серед постраждалих – понад 3 тисячі дітей. Чи готові до нововведень водії, дізнавалися журналісти «Відкритого». Маленька Мія має власне автокрісло. Про це попіклувалися її батьки. Мати Катерина каже, крісло для дитини – невід'ємна річ у машині, адже безпека для її дитини – найголовніше. Малюк надійно закріплений під час руху авто. Дуже добре, що у нас є автокрісло, тому що дитина плотно, надіжно сидить, закріплений ремнями, які непосередньо плотно до дитини кріпляться, а потім вже автокрісло кріпиться на рівень безпеки в машині. Нещодавно Верховна Рада підтримала законопроєкт про штраф за перевезення дітей без автокрісел. За недотримання нових правил водія оштрафують на 510 гривень, при повторному порушенні – на 850. Наразі поліція поки обмежується попередженням. Штрафуватиме тільки новий закон набере чинності. Зокрема, не можна перевозити дітей нижче з ростом 145 сантиметрів та віком до 12 років на передньому сидінні та без спеціальних засобів фіксації. Обладнати легковик автокріслом набагато дорожче, аніж сплатити штраф. На нове сидіння для дитини доведеться витратити від 4 тисяч гривень. При виборі потрібно звертати увагу на возраст, на вес і на рост. Исходя из этих параметров, мы уже подбираем автомобильное кресло. Автокресла делятся на категории. С рождения до 13 кг. И первая группа, которая идет с года до 18 кг. Приблизительный возраст – это где-то 3,5 года. И самая старшая группа – это 3,5-4 года и до 12 лет, то бишь до 145 сантиметров. Про безпеку маленьких пасажирів мають подбати і таксисти. Якщо дитина буде їхати без автокрісла у таксі, штрафуватимуть водія, а не батьків. Кресла дуже потрібні, особливо для частних автомобілів. В связи з тим, що тримати дитину на руках, при зіткненні тяжесть дитини збільшується удар до тонни весу. Ребенок может погибнуть. А для водителей такси невыгодно, потому в связи с тем, что это частное такси. Вот. И кресло очень дорого стоит. Есть ли смысл покупать его и возить его в автомобиле, чтобы оно занимало место в багажнике или в салоне? С початку року на Дніпропетровщині трапилось майже 2 сотні ДТП. Серед постраждалих – половина діти. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, автокрісла знижують ймовірність смерті в аварії на 70%. Микита Доброславський, Юрій Краснощок, Костянтин Кесар, Олександр Вернігоров. Open News, телеканал «Відкритий». Голоси за океаном. У стінах Дніпропетровського національного історичного музею Яворницького відкрили незвичну фотовиставку. Це історії людей про Голодомор 1932-33 років. Побували на виставці журналісти «Відкритого». Спогади, оформлені у листи, особисті історії про Голодомор 1932-1933 років. Тут фото 26 людей із 10 областей України. Фотовиставку створив Національний музей Голодомору, геноциду та Союз українських організацій Австралії.
Це Олександра Ткач, українка за походженням. Сьогодні є громадянкою Австралії. У вересні цього року ми мали унікальну можливість. Вона приїздила до України з родиною і в музеї мали зустрічі із всіма бажаючими і розповідала про свою історію. Олександра народилася 1931 року в селі Зіньків Полтавської області. У 1932-33 роках разом з родиною вона проживала в місті Харкові. Олександр на виставці знайшов фото своєї тітки. Розповідає нам історію родини. По словам отця, тут портрет. Це сестра моєї бабушки Нікітченка. К сожалению, вся сім'я, вона була там розкладена, частично вона роз'їхалась в різні міста. Я знаю, що після Второї мірової частина моїх родственників попали в Америку і частина в Австралію, в Мельбурні. Там зараз живе двоюродні браття моєго отця. Після 30-х років 20-го століття очевидці емігрували до Австралії, де їх і розшукали куратори проекту – австралійки українського походження, аби зібрати свідчення та зберегти пам'ять про один із найбільших геноцидів людства. Ці люди не знали, що таке тоталітарна система, принаймні в свідомому віці. Тобто вони маленькими поїхали з України і вони не переживали всіх цих подальших страхіть. Розумієте, повоєнних страхіть, переслідування дисидентів, переслідування інакомислячих. Тому вони можуть говорити про Голодомор з білем, звичайно, тому що таке забути неможливо. Але вони не бояться говорити про це. Це для нас важливо, тому що ця пам'ять якраз доноситься не засміченою. Виставка триватиме до 5 грудня, потім помандрує до Кривого Рогу. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий». Вже завтра, 8 листопада, Дніпро прийматиме масштабні чемпіонати з дзюдо. Абсолютний. Українські та світові спортсмени змагатимуться за першість. Призовий фонд – 30 тисяч доларів. У змаганнях візьме участь всесвітньо відомий дзюдоїст Гурам Тушишвілі. Він прилетів сьогодні до Дніпра ранковим рейсом. Спортсмен налаштований оптимістично та вірить у власну перемогу. Своїм опонентам я бажаю успіхів, нехай переможе сильніший. А сильним суперником я вважаю українського спортсмена, майстра спорту міжнародного класу Якова Хамо. Дзюдоїсту Гураму Тушишвілі лише 24 роки, але його ім'я добре відоме на спортивній світовій арені. У 2017-му він здобув 2 золоті медалі на чемпіонаті Європи, а у 2018-му отримав титул чемпіона світу на змаганнях у Баку. Операція «Врятувати коней». Небайдужі українки забрали скакунів з воєнної зони та опікуються ними. Про історію порятунку тварин – далі у сюжеті. Це гран-мерсі. Тобто вона зараз відходить, вона вже починає кушати. В принципі, вже теж... Ну, вона жила. Побувала 2 роки тому під Батиром. От, лежала кілька днів на трасі, бездихання практично. Ще кілька тижнів тому 2 десятки породистих скакунів жили в сірій зоні у селі Ластівчина під Авдіївкою. Харчувалися, чим довелося, жили в зруйнованій стані, в яку потрапив снаряд. Тепер англійські верхові обживаються на новому місці. Про ферму в Донецькій області випадково дізналася Аліса Журик. 4 роки тому вирішила купити коня і побачила старе оголошення. Ось з цієї лошаді все почалось. Її звуть Пателла. Ми в 2015 році ми її вивезли з-під Авдіївки у цього фермера, у якого всі інші лошаді. Весь цей час Аліса та її мама підтримували зв'язок з господарем коней. Але коли дізналися, що той вимушено виїхав на заробітки, а частина тварин загинула, вирішили вивезти коней на мирну територію. Але для цього довелося шукати відповідне місце. Остання капля – це було, коли ми знайшли цей участок. У 20 кілометрах від Запоріжжя жінки знайшли покинуту тракторну бригаду. Викупили її, рік оформляли документи і робили там ремонт. Тут забору не було, тут треба було зробити забор. Тут хоча б якось привезти корма, зробити там деньки для жеребців, тому що без деньків жеребців. Опять же, ворота, тут були просто заложені, тут були просто дири. Коней із сірої зони вивозили в 3 етапи. Обійшлося це майже в 2000 доларів. Гроші зі своїх заощаджень дала Аліса Журик. Я хотіла машину купити, хорошу машину. У вас тепер 24 лошадиних сил. Да.
І ще й гараж. Всі коні унікальні не тільки для України, але й Європи, розповідає Аліса. Вони належать до лінії Дарка Рональда, яку вважають давно втраченою. Але документів у скакунів немає. Їх необхідно відновлювати. Зараз у стані 3 жеребці і 2 десятки кобил. У кожного коня свій характер. Ті, що постарше вже, вони взагалі-то, перші, поки не нап'ються води, вони нікого не підпускають. Господині стані найближчим часом планують створити приватне підприємство, щоб у коней переселенців з'явився офіційний статус. Я буду щаслива, коли не зі всіми документами, зі всіма прививками. Отлично тренуваними повернуться людям, і Україна буде ними гордитися. А поки що коням відновлюватимуть паспорти і родоводи. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся і до зустрічі у наступному ефірі.